Сьогодні мить істини. Закінчується черговий сезон найталановитішого шоу України. Позаду фантастичний, космічний масштаб. Але попереду новий сезон, який буде ще яскравішим. З нами на живому зв'язку наш кореспондент Іван Гребенюк. Іване, добрий вечір. Ми вже почули перші підсумки шоу. Як сприйняли учасники цей вердикт? Які емоції вирують на майданчикові? Вітаю, Руслана, вітаю Україну. Про емоції спершу, чесно сказати, не допомагають навіть кондиціонери, адже так розпалили учасники, так розпалились серця, так розпалились емоції, що дійсно це сьогоднішнє слово. До речі, знаєш, я з кожним етером помічаю, що не можу підібрати слово, яким би можна було його описати. Якщо я скажу, що це щось неймовірне, це нічого не сказати. А з приводу емоцій учасників, як вони відреагували, знаєш, ще вчора спілкувалися, хочу сказати словами керівниці проєкту та Леоніщук, що всі вони вже переможці. Просто комусь не вистачило зовсім трішки. А ми ж сьогодні маємо просто чудову можливість побачити найвидовищніші моменти за весь третій сезон. І не тільки за третій сезон, адже сьогодні творці проєкту нам підготували чимало сюрпризів. І ось один з них – це чарівна дівчина. Вона стоїть зараз поруч біля мене, ім'я якої ви всі чудово знаєте. І не тільки в Україні знають, а знають в усьому світі. А розпочинала вона саме тут. Розпочинала вона на першому сезоні «Україна має талант». Маю честь привітати Ксенію Симонову. І нещодавно ми мали можливість її спостерігати ще й на Євробаченні. Я впевнений, що не помилюсь, десь наполовину чи може більше саме вам можна завдячувати наше четверте місце. Як там взагалі було? Вы знаете, было похоже на... Добрый вечер, во-первых. Было очень похоже на таланты. Сцена немножко больше, народа немножко больше, прессы чуть больше. Но на талантах атмосфера гораздо теплее, и я себя здесь чувствую дома. Не можу не запитати, ось з таким щільним графіком, наскільки я знаю, чи встигаєте спостерігати за третім сезоном, за учасниками? Що можете взагалі сказати про цьогорічні таланти? Моєму великому сожалению, в цьому році мені не вдається дивитися прямі ефіри, однак деякі виступлення я відслежую по інтернету. Є люди, за яких я дуже болею. Мені дуже подобалася Діана, яка читає стихи, і моєму сину подобалося. І є люди, за яких я дуже болею. Я желаю удачі всім в дальнейшем. Я думаю, що не так важливо тут побідити, важливо, що буде далі. Я думаю, ви погодитесь з тим, що ось це шоу – це гарний початок, і не тільки для переможців. Дійсно, це хороший трамплін, хороший старт. Наверное, я являюсь підтвердженням цього. І я дуже рада, що почала тут. Я дуже рада сьогодні сюди повернутися. Много вже пройдено, і як-то географія в цьому році розширилась. Вже була Австралія, Японія, Америка, Китай. І, везде я мене представляю як... художника из Украины, из Евпатории. И все знают, что это за проект. Все знают наш канал, все знают наше шоу. Ми провідкриємо трішки таємницю. Сьогодні, знаю, щось підготували дуже особливо. Да, действительно, сьогодні буде сюрприз. Очень волнительный для меня, потому что работа сложная. Сьогодні я показываю номер сложный во всех отношениях. Там используются новые техники, не только песок. И в конце будет самый сложный момент. Я рисую завязанными глазами. Ого, обов'язково дочекаємось, будемо чекати. Спасибі вам величезне. Друзі, а ми продовжуємо чекати. Руслане. Іване, а я маю інформацію про те, що сьогодні не лише той, хто буде першим, здобуде свого мільйона. Чи це так? О, це дійсно, це так. І це був справжній сюрприз. По-перше, це новина, яку ще Оксана Марченко на початку шоу розповіла. Адже друге місце також отримає чималу винагороду – 200 тисяч гривень на розвиток свого таланту завдяки гранту, започаткованому Віктором та Оленою Пінчук. І ще маю для вас чудову інформацію. Це те, що гала-концертом третій сезон «Україна має талант» не закінчується. Адже вже наступної п'ятниці о 20-й Володимир Заводюк підготував вам усі подробиці про залаштунки шоу «Україна має талант» наступної п'ятниці. Невідома версія о 20-й, тому обов'язково дочекайтесь. А в мене поки що все. З нетерпінням будемо чекати продовження. Вже маємо перший результат, і дуже скоро другий. Друга частина, до речі, шоу буде не менш феєричною. Дочекайтесь. Руслане. Дякую, Іване. Нагадаю, з нами на живому зв'язку був наш кореспондент Іван Гребенюк.